Згорів будинок і господарі на Одещині в приватному об'їзді, вибухнув газовий балон. Із тяжкими опіками до лікарні потрапили чоловік із дружиною та племінник. Масштабна пожежа охопила 100 квадратних метрів. Від хати лишилися самі стіни. Чому вибухнув балон, з'ясовували наші кореспонденти. Одну за одною лікарі проводять операції потерпілим. І це вже друга доба після вибуху. У пацієнтів від 20 до 30% опіків тіла. Але вони при тямі. У них обгоріли кінцівки та уражені дихальні шляхи. Аби забезпечити потерпілих необхідною плазмою, в лікарні оголосили збір донорської крові. Зараз донори здають кров деяких хворих. У нас є і запаси, і плазма. Ну, хворі під контролем, вони в середній ступені тяжкості, а жінка ближче до тяжкої. Не відходить від батьків їхня донька. Катерина лише дивом не постраждала. Того вечора була у справах в місті. Напередодні їй дозволили в реанімації трошки поспілкуватися з батьками. Я сказала, щоб не думали за себе. Со мною все хорошо. Не переживали, де я ночую, що со мною. Я сказала, що со мною все хорошо, думайте, поскорее виздоровіть. Від їхнього будинку залишилися самі стіни. Дах прогорів та обвалився. Згоріли усі речі та документи. Ужас. Це що можна сказати? Це страх. Сусіди розповідають, виною усьому 5-літровий балон газу. Його занесли з холоду у тепле приміщення. Сталася розгерметизація, раптовий спалах і вибух. Господарі намагалися власноруч загасити вогонь і отримали тяжкі опіки. Виходить хлопок. У сусіда взорвався балон. Винесли першого парня, потім вийшла жена хазяїна дома. Хазяїн дома ще допомагав нам тушити, винесити і говорив, що залишився вдома. Я лично мальчика, ось тут, він лежав ось тут. Вот. Я підійшла, коли спросила: «Синок, відкрий очі і скажи мені, ти жив?» Він відкрив очі і тільки сказав: «Да, жив». З вогню встигли винести і двох собак, одного з яких присипало уламками каміння. Пожежа була настільки потужною, що навіть на другий день з-під обгорілих балок йшов дим. Сусідам довелося вдруге викликати пожежників. Тим часом для потерпілої родини волонтери оголосили збір коштів. На лікування та медикаменти вже витратили понад 15 тисяч гривень. Медики ж кажуть, пацієнти проведуть в опіковому відділенні не менше місяця. А після буде й тривала реабілітація, бо такі опіки залишають на тілі глибокі рубці. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одещина, Спецкор, 2+2.